Із кожним роком фінансові навантаження на місцеві бюджети зростають. У свою чергу, ресурс обласного кошторису не в змозі покрити усі потреби, говорить голова обласної організації ОПЗЖ Олександр Стрельченко. Центральна влада навалює на місця все більше непрофінансованих таких фінансових зобов'язань, які повинні фінансуватися з державного бюджету. Це не з обласного бюджету фінансується і освіта. І якщо раніше ПТУ фінансувалося з державного бюджету, то сьогодні вони фінансуються з обласного бюджету, а це більше 400 мільйонів гривень. Також медицина і пільговий проїзд. Додатково цьогоріч на місцеві бюджети покладено і забезпечення компенсації на оплату послуги з теплопостачання. Компенсаторний механізм передбачений меморандумом між урядом та головами громад. При попередньому плануванні бюджету на 2022 рік на Сумщині не забезпечено буде більше 200 мільйонів гривень, з яких 154 мільйони гривень – це по захищеним видаткам, це придбання медикаментів, заробітні плати освітян, це оплата комунальних послуг та енергоносіїв, це і стипендії. Як ми будемо виходити в цій ситуації, поки що ми не знаємо. А розуміємо одне, що без реальних повноважень і додаткового фінансування ні про який розвиток громад не може йти і мови. Кошторис Сумщини на 2022 рік складає 3 мільярди гривень. Для прикладу, бюджет Сумщини у 2013 році складав 2,5 мільярда гривень при курсі долара 8. Сьогодні ми отримали проєкт бюджету на 2022 рік при курсі 27,5 долара. Звісно, різниця вражає. Для забезпечення усіх потреб області і підтримки освіти, медицини, комунальної сфери дохідна частина місцевих бюджетів має бути розширена, зазначає Олександр Стрельченко. Тому ОПЗЖ стоїть на захисті повноважень місцевих рад від втручання центральної влади. Аліна Рудакова і Руслан Павлов, АТВ.